Ось так нині виглядає будинок, який сьогодні було обстріляно рашистами. Ушкоджена одна сторона, жодного окна вцілілого, балкони. Зараз поліція працює на місці. Там мы сразу его отключили. Газовой трубы там прямо так нагнулась она. У меня ребенок 3-летний сидел в зале, как раз где 3 метра упала воронка там где сейчас. Она у нас за балконом 3 метра. Вот как раз вот так, вот тупо вот так вот, вот где вот сейчас дорога. Вот. У нас воронка там лежит напротив, а мы первый этаж. И получается у меня ребенок 3-летний сидел, рисовал, и как-то она резко побежала ко мне на кухню, а папа вышел курить на улицу, только вышел в подъезд. И вот это гу-гух, я малую подмышку и сразу на улицу. Зараз ми перебуваємо в Бахмуті, дивимось пошкодження вулиці, приватні будинки, внаслідок обстрілу російськими снарядами. Жена сюда упала, так Саня сказал, а Саня просто успел наклониться сюда. Ось такими елементами був обстріляний Бахмут. Після обстрілу усувають наслідки. В багатьох будинках вибито вікна, пошкоджено дахи, перебита лінія електромережі, перебито газопостачання. От за що, скажіть, от за що? Балка, видиш? Якраз попала в балку, перебила балку. Видиш? Угу. Балки немає. Угу. Я тут так написала.